Українське радіо Дніпро. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаю вас, шановні радіослухачі. До вашої уваги у прямому ефірі програма «Тема дня». У студії ведуча Альона Грибельник. 13 лютого в YouTube з'явилося відео, як учень 5 класу б'є свого однокласника в одній з шкіл Кривого Рогу. Свідки інциденту зняли це на відео та виклали у мережу інтернет. Чи передбачено покарання для кривдника та яку психологічну підтримку надати потерпілій стороні? Про це ми сьогодні говоримо. Гість у нашій студії – психолог Тетяна Вітер. Вітаю вас. Вітаю. Шановні радіослухачі, ви можете долучатися до нашої розмови. Відправляйте свої повідомлення на наш вайбер за номером 098-273-4557. Повторюю, 098-273-4557. На початку програми нагадаю, що 19 січня в Україні набув чинності закон про протидію і покарання за булінг, моральне чи фізичне насильство, агресію в будь-якому прояві чи інші дії, вчинені з метою залякування, підкорення людини чужим інтересам, які мають ознаки усвідомленого жорстокого поводження. У пояснювальній записці до закону йдеться, що жертвами булінгу стають близько 67% дітей в Україні. Але майже половина постраждалих ніколи не розповідає про це. Крім того, 44% очевидців знущань над однолітками не реагують на це, побоюючись стати наступною жертвою булінгу. В нас є коментар начальника відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області Ганни Карпеченкової з приводу ситуації у школі Кривого Рогу. Тож пропоную послухати. Булінг, по-перше, це цькування учасників освітнього процесу, яке може висловлюватись в 4 видах насильства – фізичному, економічному, сексуальному та психологічному. До того ж, це насильство має вчинятися або може вчинятися за допомогою засобів електронних комунікацій. І також однією з ознак булінгу є нанесення шкоди психічному або фізичному здоров'ю. Найголовнішим все ж таки в визначенні булінгу і в покаранні особи, яка вчиняє булінг, є систематичність цього діяння. Той випадок, який стався в місті Кривому Розі, не вважається булінгом. Це конфлікт, який стався між двома хлопчиками, п'ятикласниками, і цей конфлікт був один єдиний раз. Він не мав систематичності. Звісно, поліцейські ювенальної превенції Криворізького відділу поліції взяли під контроль цю ситуацію, провели профілактичну бесіду і будуть проводити лекції в інтерактивному вигляді для учнів, для колективів цієї 85-ї школи та і інших шкіл, як міста Кривого Рогу, так і всієї області. В нас є два підрозділи, які уповноважені реагувати і запобігати вчиненню цькування в закладах освіти. Це підрозділ ювенальної превенції і шкільні офіцери поліції – це такий проєкт на базі управління патрульної поліції. Особливо в місті Дніпрі, в місті Кривому Розі вони активно працюють. І до них звертаються навіть без повідомлення на лінію 102, а просто особисто, коли закріплений за визначеною школою патрульний поліцейський, за зверненням батьків або класного керівника, або навіть самих дітей, приходить до класу і проводить інтерактивну лекцію з протидії булінгу. Пані Тетяна, тепер давайте поговоримо саме про психологічний аспект. Отже, на вашу думку, чому деякі діти схильні до цькування та фізичної розправи з іншими? Насамперед, це стосується дітей, котрі виросли в родинах, де агресія – це норма, де агресивні прояви – це манера поведінки дорослих. Це перш за все. Далі треба учитувати психофізичний
розлади або органічність нервової системи. Є, народжуються діти з нервовою системою, котра постраждала при родах і так далі, при вагітності жінки. Це тож, також може бути одним із проявів даної поведінки. В якому віці діти найбільш схильні до булінгу та чому? Це, як правило, початок підліткового віку, тобто з десь років з 11-12, коли діти закінчують молодшу школу. Це пубертат, це гормональні збої, це психофізичне, як перепрограмування дитини, це становлення свого «я», і деякі діти в цьому віці проявляють себе, як не можуть там в учбовому середовищі себе показати, як, допустимо, там учень, який добре вчиться, да, він використовує свою силу і хоче таку владу собі зробити, авторитет, псевдоавторитет. Ну, це в основному підлітковий вік. 5-9-10 клас. Які наслідки можуть бути для психіки дитини, яка зазнає знущань у школі? Дуже страшні. Це може бути і психічні розлади. Це негативне становлення на все життя. Це, ми знаємо, що дитяча пам'ять, вона супроводжує нас все життя. Ми запам'ятаємо все з дитинства, 70% відсотків ми живемо саме з опиту, якого ми набрали в дитинстві. Тому це дуже серйозно. Також це може довести вплоть до суїциду. Пропоную зараз послухати, що кажуть з цього приводу мешканці Дніпра. Ну, моєму дитину не приходилось і мені сталкиватися з таким. Ну, в цілому я знаю, звісно, такі випадки бачив. Даже неоднократно такие видео. Но я думаю, это работа в большей степени учителей, воспитателей, если это касается там школы либо детских садов. И я считаю, проблема серьезная, и потом у детей реально психические травмы случаются от этого. Как мать троих детей, с проблемой травли в школе я не сталкивалась. Мои дети учатся в надлежащем учебном заведении в лицее, и у нас в лицее это не наблюдается. Ну, может быть, еще зависит от того, как учитель, как классный руководитель следит за отношениями учеников в классе, за состоянием, за климатом, скажем так, в классе, и родители, насколько открыто общаются со своим собственным ребенком, чтобы он не скрывал никаких своих личных проблем, делился наболевшим. Таким образом, родители могут своевременно реагировать на случаи травли ребенка, которые, естественно, могут быть в наше время, когда есть какие-то неравноправные условия, у кого-то что-то лучше, что-то красивее, моднее, то, естественно, это случаи, которые могут быть в наше время. Да, я слышала про такие истории, и очень жаль, что, например, многие родители об этом умалчивают. Своих детей защищают и поощряют это. Считается, что дети виноваты в этом, а я считаю, что виноваты родители, которые так их воспитывают, позволяют им многое. Я считаю, что весь корень зла этой проблемы, именно он выходит из семьи. Чи можете якось прокоментувати те, що ми почули? Да. Згодна з тим, що це виходить із сім'ї. Треба працювати з батьками в більшій стадії. Я згодна з тим. Слава Богу, що наші слухачі як особисто не сталкувались з цією проблемою, але вона існує, як ви казали, вище в дуже багатому масштабі такому. Я згодна з тим, що це проблема родини, що це проблема також учбового середовища, це систематично должно бути. Шановні радіослухачі, нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Ми говоримо про булінг в освітніх закладах. Гість у студії – психолог Тетяна Вітер.
Отже, Тетяно, що робити батькам, якщо їх дитина стала жертвою булінгу? Насамперед, підтримати дитину, поговорити з нею, мати довірливі стосунки, привчати дитину. Коли вже це трапилось, як об'яснити дитині, що вона ні в чому не повинна, не виновата, що обов'язково йти в школу, розмовляти з педагогом насамперед, щоб були прийняті якісь міри, потім звертатися к психологу, це однозначно. Якщо педагог не йде на зустріч, вже йти до адміністрації учбового закладу і обов'язково цю тему не замовчувати. А на вашу думку, що робити тим батькам, якщо їх дитина навпаки має схильність до знущань? Які бесіди можливо проводити? Насамперед показувати свій приклад, як вирішуються конфлікти. Насамперед також обов'язково звернутися до психолога, психологічної служби. Це все корекційними заняттями коректується у дитини. Розмовляти з педагогом, з класним керівником. Це все, от профілактика булінгу в учбових середовищах, це обов'язкова система, де взаємодіють педагог, психолог, соціальний педагог та батьки. На вашу думку, як має себе поводити викладач, якщо знає, що є певний конфлікт між учнями? Як тільки викладач побачив, що таке є, обов'язково зразу звертатися до психолога шкільного, якщо це в школі, проводити заняття по профілактиці, тренінги, та також психолог буде індивідуально працювати з булінгом, тобто як з жертвою, так і з агресором. На наш вайбер надійшло запитання від мешканців міста. Чому саме слово таке булінг? Чому не можна назвати це просто знущанням або іншим українським словом? Ну, булінг переводиться як хуліган, там, да, як агресор. Ну, це так назвали, хоча суть цього – це насилля. На вашу думку, які заходи все ж таки слід проводити та що робити, аби навчити дітей взаємодіяти один з одним? Заходи – це тренінги з психологом, соціальним педагогом, психологічною службою в учбовому закладі. Обов'язкові, як мінімум там, один раз на рік, а то якщо це потребує частіше, значить частіше. Це обов'язково робота з батьками, роз'яснювати, давати консультації, як реагувати в конфлікті. Тому що конфлікт – це начало якогось насилля. Як діти, вони відчувають якусь емоцію, гнів, допустимо. Да? Якщо ця емоція вже застряла у дитині або у дорослого, то це вже буде агресивна поведінка, яку можна коректувати. Агресивна поведінка – це прояв якоїсь емоції, яка вчити, яка от, як вовремя не була пропрацьована. Також треба вчити, як випльоскувати цей гнів, як коректувати, да? Як управляти своїми емоціями. Це обов'язкова така от профілактична дія, профілактична система повинна бути в учбовому закладі. Як правило, це займається психологічна служба. Ми маємо ще одне повідомлення на наш вайберок. Мою дитину цькують за те, що вона вчиться на відмінно. Через це моя дитина почала пропускати уроки. Що мені робити? Звертатися до класного керівника, звертатися до психолога і починати працювати в цьому руслі. Тому що це потрібно зупинити. І крім батьків, котрі знають, що там трапляється з його дитиною, ніхто не почне це. Батькам потрібно зупиняти одразу, як це вони узнали об этом случаї, моментально.
і показати дитині, що вона під захистом. Наступне питання. Існує булінг із боку вчителів. Вони теж агресивні, цькують дітей. Як рятувати дитину від них і пояснювати дитині це? По-перше, також батьки мають право прийти і поговорити з цим вчителем. Стосовно його поведінки, зараз, я знаю, вийшли там два закони насилля в сім'ї, да, де це кажуть, ну, хоча насилля – це і є насилля. Також закон про булінг. Наскільки я знаю, там вже навіть штрафи ввели. Розмовляти з адміністрацією – це також в моїй практиці це також було зупинено. Якщо батьки збираються і спочатку нормально розмовляють з вчителем, виясняють причину, чому це сталося, як це сталося, і вирішують конфлікт вже цивілізовано. Якщо від бесіди з дитиною немає ніяких результатів, тобто вона не йде на розмову, чи є на вашій практиці випадки, коли довелося виключити зі школи цю дитину? Або агресора ви маєте? Так. Агресора? Так, були випадки, коли переводили у другий навчальний заклад. Ну, в моїй конкретно практиці я коректувала поведінку агресора. В мене не було такого, щоб дитина мене не чула. Коли середа домашня мінялась, то і дитина також вчилася нормально проявляти свої емоції і нормально їх коригувати. Все це було системно. Ми працювали з батьками, ми працювали з педагогами і, ми, ну, і з дитиною. Отак от в системі, повірте, це реально. А так я чула і бачила, як дітей там, да, переводили до других шкіл, до других учбових закладів, тому що не справлялися. Або не було психологічної служби в школі, чи в учбовому закладі було таке. І жертву переводили, бо не могли справитися. І таке було. Зараз у школах є лекції, тренінги саме для батьків системні, мається на увазі? Надіюсь, що так. Що так, тому що вони повинні бути. Якщо є психолог, то в річному плані це зобов'язання таке – проводити профілактичні тренінги, профілактичні лекції батькам. Це, да, таке є. Повинно бути. Пані Тетяна, розкрийте, будь ласка, поняття кібербулінг. Що це таке? Це також булінг, цькування, да, там, надання психологічної шкоди, але за счет гаджетів, за счет соціальних сетей, мереж, котрими діти там люблять займатися, там, переписуються і так далі. Знімання фотографій, знімання того ж відео, коли при насилля, там, да, якась бійка якась проїсходить, і діти знімаються кібербулінг. Як батькам дізнатися, що їх дитина потерпає від кібербулінгу? По-перше, перевіряти, старатися на довірительне відношення насамперед з дитиною. І перевіряйте його гаджет, що там проїсходить. Поведінка дитини, як вона змінюється? Змінюється. Дитина не хоче, саме перше, вона не хоче йти до начального закладу. Це саме перше. Становиться замкнутою, становиться такою роздратованою дуже. Буває, що потребує там у батьків більше грошей, там, матеріального чого-то, дайте мені більше, чим, ну, мабуть, там десь в неї, там, ми ж не знаємо, що відбувається, може там хтось її там требует от нее материальных вознаграждений, чтобы ее не трогали. И такое тоже бывает. Ребенок, дитина становится дуже така ранима, дуже. Ну и на це треба сразу вот внимание обращать. Моментально. Ну, сразу, ну, ми ж знаємо своїх дітей. Коли дитина міняється, воно ж ми бачимо в поведінці, да, от якісь прояви. От не ігноруйте, будь ласка. Ми маємо ще запитання на наш вайбер.
Розкажіть, будь ласка, найстрашніші випадки булінгу. Чи можете ви назвати, які наслідки його? Саме найстрашніше в моїй практиці – це попитка суїциду була у дитини. Но, слава Богу, ми своєчасно, як обратили внимание і зупинили це все. Дитина настільки замкнулась, батькам було ніколи. І дитина от, як в течение цілого року знаходилась під натиском, нікому нічого не казала, а може там батькам щось казала, але якось воно все так було, знаєте, завуалірована. І коли ми вже кинулись, коли педагоги там звернули увагу і почали роботу, це все вовремя ми зупинили, я б сказала. Чи можете розповісти, з якого віку дитина перестає бути такою вразливою до цих цькувань, легше все це сприймає, не звертає увагу на ці випадки? Ну, як вам сказати, не звертати увагу не може іноді й дорослий. Це невозможно не звертати увагу. Вопрос, як ми к цьому там наше відношення можемо поміняти. Ну, але це точно вже коли людина вже созріває, це, як правило, після 20 років. І то це, я не скажу, що так воно і є. Якщо у дитини була травма від булінгу, він буде все життя на це реагувати дуже болезненно. Все життя це буде його супроводжувати. Тобто це може викликати якісь психологічні розлади, проблеми? Звісно, да, так. У взрослому житті, так? Так. Пані Тетяна, наш ефір добігає кінця. Ми дякуємо вам за змістовну розмову. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». В студії ведуча Альона Гребельник та режисер Олександр Сохач. На все добре. На все добре. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.